методика створення стратегій, вона передбачає залучення пересічних громадян, залучення жителів громади. І це і створення робочої групи, в яку включаються як представники громадських організацій, так і активні жителі територіальних громад. Також це і проведення соціологічних опитувань, а саме опитування і всіх жителів територіальної громади, і представників місцевого бізнесу, для того, щоб інтереси, потреби всіх зацікавлених сторін були враховані в стратегії місцевого розвитку. І крім того, в Донецькій області, крім розробки над стратегією місцевого розвитку, коли використовується такий інструмент партисипації, залучення громадян до прийняття рішень, до вироботки, до напрацювання стратегічних рішень, використовуються також інші інструменти залучення громадян. Це і громадський бюджет. Громадський бюджет, він впроваджений майже в усіх так званих старих об'єднаних територіальних громадах, які об'єдналися ще до 2020 року. Майже в усіх них впроваджено громадський бюджет. Також майже в усіх містах обласного значення, також колишніх вже, тому що ми маємо нові територіальні громади. І навіть там, де не проводилися вибори і де створені військово-цивільні адміністрації, там також використовують такий самий інструмент залучення громадян до прийняття рішень, як громадський бюджет. Це, наприклад, Торецька громада, наприклад, Авдіївська громада. Крім того, зараз я знаю, що створюються молодіжні ради, наприклад, в Волновахській територіальній громаді створена молодіжна рада. Програма ЮЛІТ також буде проводити в громадах Азовського регіону, це Сартанська, Маріупольська, Кальчівська, Нікольська, Мангушська. Саме в цих громадах будуть проведено навчання з активістами, з представниками молоді, щоб активізувати роботу молодіжних рад там, де вони є, або також створити молодіжні ради там, де їх немає. І сподіваємося, що залучення молоді до прийняття рішень в територіальних громадах також буде покращувати життя в цих громадах.